Обіцяного комунального дива не сталося. Українці отримали платіжки за ЖКГ і зрозуміли, нас уже двічі від початку року пошили в дурні. Обіцяного зниження тарифів не те, що не сталося. Навпаки, вони збільшилися порівняно з минулим місяцем. Хто винний у цьому? І коли припиниться випробування нашого терпіння золотими платіжками? Світлана Шекера шукала відповіді. Непідйомні тарифи знизимо. Таке в уряді пообіцяли в січні, після тотального комунального подорожчання і протестів. Бо з нового року дорогим стало все – і опалення, і електроенергія, і вода. Приборкати ціни вирішили частковою компенсацією за електроенергію і держрегулюванням на газові розцінки. Вручну зафіксували ліміт – 6,99 за куб. Така ціна буде діяти на час до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. Вище ніж 6,99 копійок за куб постачальники газу не зможуть піднімати ціну. І від цього українцям буде сама користь, казали в уряді. І навіть порахували. Цифри в платіжках за лютий мали зменшитися в середньому на 30%. У грошовому еквіваленті це десь менше на 500 гривень. І буде складати приблизно 40% від мінімальної, від сьогоднішньої мінімальної зарплати. Та цього тижня вони прийшли, платіжки за лютий. І комунальну арифметику люди збагнути не можуть, бо їхні очікування та міністерські обіцянки ніяк не складаються. Харків'янка Лідія Трохимівна йде з пошти, де щойно заплатила за комірне. Показує свої платіжки. От у мене йде отоплення. Так, отопление 4199. Две комнаты. Я вот это за это плачу. 4199. Колишня вчителька англійської має 3 тисячі пенсії. І майже 4,5 тисячі повинна сплачувати за комуналку. На субсидію не претендує, бо в квартирі зареєстрований син. Та жінка все ж усміхається, каже, який-не-який, а вихід знайшла. В ноябрі місяці кожен рік йду в теплосеть і заключаю з ними договір, що я буду оплачувати весь рік. Це дуже мене виручає. 1300 я вчора заплатила. Вот, но я буду платить июль, август, сентябрь, октябрь 1300. Така собі реструктуризація боргу, а він, до речі, зараз рекордний, бо не всі такі сумлінні, як пані Лідія. Українці завинили за комірне 81 мільярд гривень. Це вдвічі більше, аніж сума, закладена на субсидії в державному бюджеті. Люди не просто не платять, тому що не хочуть, вони не платять, тому що у них вже грошей немає. Та повернімося до нашої героїні. Пані Лідія 2300 віднесла за комуналку. З тим, що залишилося, жінка чимчикує до аптеки. Купує найпростіше – заспокійливі та серцеві препарати. От, настойка боярышника, настойка пустирника, настойка валеріани. 29 гривень. І дорогих ліків ви не купуєте? Да. Тетяні Кокарєвій пощастило більше. Від держави вона таки отримує субсидію. Моя субсидія – 1500. У лютому за опалення сума в платіжці менша на 600 гривень. Та все одно після сплати комірного в жінки залишається вільних аж 900 гривень. Майже всі розписані до копійки. І майже всі на ліки. Вот это лекарство, которое мне нужно прокапаться 3 рази в году. Вот тут заложено денег только 2500. Тож у холодильнику не густо. Вот еда. Каструлька з борщом і сковородка з макаронами. Якщо раніше я могла свиную голову собі на місяць купити і з неї мудрити щось вкушати, а тепер покупаємо скелет курочки, отварюємо, ну, на неділю вистачає. От так от і живемо. Жінка підгодовує зерном голуба Гошу, який прилітає на підвіконня. Іди, Гошенька, іди кушай, іди, мальчик хороший мой. Да три у мене, да? Да, старий друг. Собі ж, каже, інколи може дозволити трохи гречки. Я состою в обществі інвалідів, кілограм в місяць гречки дають. Так що я її розтягиваю, мені цього достатньо. Селяни жаліють міських, кажуть, вони комунально вільніші, відносно. Сміються, як захочуть, то можуть і взагалі вимкнути опалення. Та насправді економити не дуже то й виходить. Та як економ, на одинички стоїть все время, та й все. Холодно, тепло, оділись, розділись, валянки обули. А ось же ж потепліло, то щас нічого нормально. А коли морози, одівалися, хаотявшу. До речі, саме морозами в уряді й пояснюють високі цифри у платіжках за лютий. Мовляв, і газу більше пішло, і електроенергії. Та в Марії Йосипівни свої розцінки. За опалення будинку платить 6 тисяч гривень щомісяця. Каже, за лютий сума прийшла таки трохи менша.
Где-то 4,5, по-моему, тысячи заплатил. Получается, что вы этого снижения и не відчули особливо там, да? Конечно, нет, конечно, нет. Не відчули. Якби було по 4, по 3,50, було б, може, трошки легше. Ну, от, так от і живе. А цей чоловік із сумом дивиться на свій двоповерховий будинок. Половину зробив власними руками. Тепер думає, як обігріти будівлю. Я починав строїти дом, коли, ну, в общем-то, газ ще стоїв 30 копійок. Ну, в течение 25 лет дом построил, а теперь, конечно, очень большие трудности с оплатой, конечно, газа и электроэнергии. Чоловік отримує пенсію, ще й працює. Та суми за тепло космічні, тож Валерій Васильович викручується, як може. Другий поверх закрив, а на першому опалення вмикає лише ввечері. Ми зараз, в общем-то, не пользуємося вторим этажом, пользуємося тільки першим этажом і платимо десь около 4000 за газ. Кабмінівська знижка на газ діятиме ще 10 днів. Далі ціну знову відпустять у вільне ринкове плавання. І якою вона буде, в уряді сказати не беруться. Єдине, у квітні обіцяють українцям річний контракт на газ. Це коли можна буде купити паливо на рік уперед. Та за якою ціною? Її в Кабміні ще не склали. А от на зниження вартості електроенергії і сподіватися не варто. З квітня вона залишиться незмінною. Гривня 68 за кіловат. Без пільг. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці тижня, телеканал «Інтер».